Вітаю! В ефірі «Тема дня» на ЮА Чернігів, в студії Юлія Найда. 29 листопада на черговій сесії Чернігівської міської ради депутати підтримали звернення до Кабінету міністрів та Верховної Ради України про те, щоб за порушення правил дорожнього руху штрафи надходили до бюджету Чернігова. Зараз вони надходять до державного бюджету. Отже, сьогодні ми будемо говорити про правила дорожнього руху, а саме про обов'язки та права пішоходів. Що мають знати пішоходи і яких саме правил вони мають дотримуватися? Які штрафи здіймають за порушення правил дорожнього руху з пішоходів? І як в чернігівських школах дітей навчають бути сумлінними і відповідальними пішоходами? І про це сьогодні ми будемо говорити в студії «Теми дня» з Аліною Палуб, тимчасово виконуючою обов'язки інспектора зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Чернігівській області, та Іриною Анищенко, заступником директора загальноосвітньої Чернігівської школи номер 29. Вітаю вас в студії. Доброго вечора. Нагадую, ми працюємо наживо, і якщо у вас є запитання до наших гостей, ставте їх за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462. Пані Аліно, хто, нагадайте, є учасниками дорожнього руху? Ну, безпосередньо звертаючись до правил дорожнього руху, визначені учасники дорожнього руху є всі особи, які безпосередньо приймають участь у дорожньому русі. Тобто це водії, це пасажири, це пішоходи і безпосередньо погоничі тварин. Всі вони являються учасниками дорожнього руху. І трошки статистики, скільки було скоєно порушення правил дорожнього руху пішоходами в цьому, і якщо можете, для порівняння в минулому році, скільки здійснено штрафів? Якщо звертаємось до аналітики, за 2017 рік саме по частині першій статті 127, а саме це порушення правил дорожнього руху саме пішоходами, у нас зафіксовано 1495 порушень, тобто це і штрафи, і попередження, а саме штрафів 365 і 1126 попереджень. І відповідно по частині третій, а це саме пішоходи, які скоїли безпосередньо порушення, прийшли саме не в встановленому місці, у п'яному вигляді у нас зафіксовано 204 штрафи. Це окрема статистика? Так, звичайно. Щодо попереджень немає, звичайно, тут тільки виносяться штрафи. І з приводу 2018-го, будь ласка, так, у нас по частині першій 528 штрафів і порушення, і по частині третій у нас, відповідно, 94 штрафа. А щодо скоєних ДТП через те, що пішоходи порушили правила дорожнього руху. Скільки, за статистикою, таких порушень, таких ДТП через порушення було в цьому році? Ну, безпосередньо у цьому році у нас зменшилась кількість дорожньо-транспортних пригод, це вже радує. Тобто люди вже хоча б якось дотримуються правил дорожнього руху. От, приміру, у 2017-му це 104 дорожньо-транспортні пригоди, і у 2018-му станом на сьогодні 83 зафіксовані випадки. А частіше за все, які саме ДТП через порушення правил дорожнього руху пішоходами? Ну, як такої статистики ми не ведемо, на жаль, хоча вже думаємо дійсно заводити таку статистику. Річ у тім, що тут як вина як і пішоходів, так і водіїв. Тобто це вже йде ДТП з потерпілими, тому відповідно це вже кримінальні провадження, які несуть подальше за собою розслідування. І на проїжджій частині, коли пішоходи мають перевагу, а коли водії? На проїжджій частині безпосередньо у нас відповідно до розділу 4 правил дорожнього руху пішохіди мають перевагу саме перед переходом проїзної частини саме на нерегульованому, тобто відповідно на світлофорі, і нерегульованому пішохідному переході. Відповідно, це, як в народі ми називаємо, зебра. Пішохід має право переходу, але, звичайно, перед тим упевнитися, перед тим, чи транспортні засоби зупинилися і проходити проїжджу частину. Навіть якщо він переходить по зебрі. Так, звичайно. Тому що слід зауважити, що зараз, враховуючи погодні умови, слизька дорога, випадів, опадів, плюс ще технічний стан транспортних засобів, коли можуть бути зламані, наприклад, гальма. Пішохід має обезпечити, перш за все, свою безпеку і переконатися у відсутності її. Наші колеги з програми «Ранок» приєдналися до поліцейських патрулів, щоб подивитися, як чернігівці дотримуються правил дорожнього руху. Пропоную сюжет. Пішоходи – безстрашні люди. Перебігають дорогу, не зважаючи на правила дорожнього руху. Тим самим наражають і себе, і водіїв на небезпеку. І трапляється це нерідко. Починаючи з цього року, зафіксовано 517 самовидів покарання, саме які складені на пішоходів. Тобто, відповідно, це штрафи і попередження.
або попередження, або штраф у розмірі 51 гривні. Просто під час запису інтерв'ю поліцейські зафіксували правопорушення. Тепер не дошепти. Наші колеги, ви вас зупинили. Настав час і мені збиратися на патрулювання. Я не хвилююсь, бо впевнений, роблю добру справу. Але чи зрозуміють це пішоходи та як будуть на мене реагувати? А от і перша правопорушниця, яку ми піймали на гарячому. Переходила дорогу пішим ходом, а оттікала від поліцейських швидше. Наступного разу я був більш підготовлений і знав, що робити. Чекайте, чекайте, чекайте. Не бійтеся, все нормально. Ось чому перебігаєте дорогу не на регульованому переході? Бабуся таки втекла від переслідування. Чому поліцейські це допустили? Це не таке правопорушення, що там передбачає затримання. От як це буде виглядати? Ви собі уявляєте? Ну, але ви її зупиняєте, так? Ми її зупиняємо, вона не слухає, тобто вона шановна там. Ну, ви розумієте, ну, знаєте, що вона ключове сказала? Я розумію, вибачте, все, цього все. Достатньо. Поліцейські тобто, цього достатньо. Да, людина самосвідомила, да. А якби, звичайно, він уже чинив супроти, все, да, тоді б вже ми якось по-іншому говорили. Але чому це правило не спрацювало у цьому випадку? Доброго дня. Саме порушення правил 4.7 ПДР України. Переходити через подвійну суцільну лінію дорожньої розмітки категорично заборонено. А чому ви мене зміняєте? Я не хочу, щоб мене знімали. А ну не знімай мене. Будь ласка, не лайтесь, вислухайте мене уважно. Домовились? Порушником правду. Я ще раз, я запорняю, щоб мене знімав. Я працівник поліції. Так, пошли протокол. Дуже багато ДТП за участю саме пішоходів, особливо наушниках. Не ж дивився наліво направо, ніколи не в машині було. Я акуратно переходив. Це заборонено. Я знаю, що це заборонено. Можемо зазначити так, що ми тут скільки стоїмо. Останнє порушення, ну, напевно, було так, як мені підказують мої будинки, десь хвилин так 10-15. Хвилин 15 навіть, я чому вам так? Допоможу. От дивіться, вже навіть працює, по-перше, люди, які знаходяться на зупинці, вже бачать, да? Тобто вже попереджають, якби сюди інших, що от дивіться, там поліція, тобто вже йде такий застережний, да, момент ефекту вже присутності поліції, того, що дивіться, ось поліція буде штрафувати. Як тільки поліція поїхала, ми одразу засікли час, через скільки з'явиться перший правопорушник. Чекати довго не довелось. Он перший пішов. Тож, рекордний час – хвилина 25 секунд. Зазвичай люди адекватно реагували на зауваження. Але були і такі. Зачекайте, стійте, стійте. А ви знаєте, що ви порушуєте правила дорожнього руху? Не знаю, просто спішу на автобус. Ну так не потрібно ж порушувати. Ви ж можете отримати штраф у виді 51 гривні. Ось через 20 секунд світофор можете перейти. Доброго дня. Скажіть, а ви знаєте, що ви порушили правила дорожнього руху? Не знаю. А чому так? А тому що ноги болять. І хожу напряму. Не боїтеся за своє життя? Ну, вже не боюсь, звісно. Вже зятю обіцяла, що не буду. Він бачив мене, що я перехожу не там. Обіцяла, що не буду переходити, все одно перехожу. Пані Ірино, до речі, ви часто спостерігаєте ось такі випадки, коли порушують пішоходи правила дорожнього руху? Спостерігаю. І особливо хвилююсь, коли поряд з таким порушником, це бабуся, наприклад, веде дитину, чи мама, чи тато. А ще бувають випадки, коли дитина сама показує мамі, що зелене світло треба стояти, а її ведуть, кажуть, так нема ж машин, можна. Таке є, дійсно. Пані Ліна, прокоментуйте, будь ласка, і взагалі, часто ви такі рейди проводите? Ну, річ у тім, що під час кожного патрулювання, коли патруль безпосередньо здійснює виїзд, ну, тобто патрулює на лінії, безпосередньо ми реагуємо, звичайно, на таких пішоходів. От, але як таких рейдів, як ми от зазначили, ми дійсно проводили це вперше. І маємо вже дійсно, як кажуть, такі от стратегії надалі дійсно їх проводити. От, тому що дуже багато порушень, ми дійсно чуємо такі сміховинні виправдання людей.
вони наражають не тільки себе на небезпеку, але й інших водіїв, які понесуть за це саме кримінальну відповідальність. Саме за це. А ще, якщо ми говоримо, дійсно, пані Ірина зазначила з приводу дітей, коли ми бачимо, що дітей учать, а саме беруть за ручку і біжать з ними на червоний сигнал світлофора, перетинаючи подвійну суцільну пору за пішохідним переходом, це дійсно страшно. В сюжеті це були дорослі літні люди. Наскільки люди взагалі, з вашого досвіду, обізнані, пішоходи, саме пішоходи обізнані щодо правил поведінки на дорозі? А річ у тім, що вони обізнані, і вони навіть більш чудово знають правила дорожнього руху. Але, як дійсно зазначалося, і висновок саме по сюжету, що вони поспішають. Тобто основна прерогатива їхня – це час. Поспішаю на автобус, поспішаю там дому, ще чогось поспішаю там на базар щось прикупити, тому подібне. Або, як зазначила жіночка в останньому, да, ми бачили, що в неї ноги болять, тобто їй вона не хоче пройти зайвих 15 метрів, а вона просто йде, тому що їй так зручно. Не зважаючи на те, що вона створює загрозу звичайно, для когось. Звичайно. Тоді скажіть, будь ласка, скільки взагалі правил дорожнього руху існує саме для пішоходів? Саме для пішоходів визначений 4-й розділ правил дорожнього руху і, відповідно, 15 підпунктів, які саме визначають правила і обов'язки пішоходів. А як часто вносяться зміни до правил для пішоходів? Чесно кажучи, за практику, що працює і патрульна поліція, жодної зміни саме з приводу пішоходів не внесли чиновники. А для водіїв як часто? Для водіїв, звичайно, вносяться зміни доволі таки часто саме в Кодекс України про адміністративні правопорушення, саме суміш штрафів. Я думаю, ви також встигли це саме помітити. Для пішоходів, на жаль, нічого не змінно. Хто вносить ці зміни і вирішує, чому зміну внести треба? А саме безпосередньо правила дорожнього руху саме регламентує Кабінет міністрів України. На сторінці комунального підприємства «Міськсвітло» в листопаді місяці з'являлася постійно інформація про те, що проводяться зміни старих та встановлення нових дорожніх або вуличних знаків. Щодо даних робіт у нас є коментар директора комунального підприємства В'ячеслава Николенка. Пропоную. Дорожні знаки – це безпека пішоходів і водіїв, каже директор комунального підприємства «Міськсвітло» В'ячеслав Николенко. Із 2017 року в Чернігові замінюють дорожні знаки. Вони є двох типів – зі світловідбиваючим покриттям та із підсвіткою. Дорожні знаки із підсвіткою встановлюються на пішохідних переходах. Так як освітлення у нас включається в час ночі і включається в 5 утра, то ці знаки і підсвітка самого пішохідного переходу працюють до відключення освітлення, тобто до 7 утра. Плани робіт по установці пішохідних знаків, тобто з підсвіткою, проходять через управління ЖКХ. Ми їх підключаємо до сітям, встановлюємо згідно встановленого плану, графіка. За словами В'ячеслава Николенка, на сьогодні в Чернігові більше 4000 дорожніх знаків у непридатному стані. Со времен Совєтського Союзу знаки взагалі не мінялись. Де збили, поміняли, там, або упав, там, або ще, ну, по якомусь дефекту. А от комплексно замін знаків по вулицям не було. Це тільки в 17-му році і в 18-му, де почали производити капітальні ремонти дорог по центральним магістральним вулицям. Там в проєктах була заложена заміна знаків. Де заложена, то це производилась повна комплексна заміна. По вулиці Шевченка, Преображенська були вже доустановлені навіть знаки велодорожки. У нас же їх не було раніше. То зараз ці знаки всі доустанавливаються. Так же само пішохідні зони, от ми встановили 4 комплекти знаків. Це по вулиці Рокоссовського, де заїзд на жилий масив. В'ячеслав Николенко каже, на наступний рік міська рада обіцяла виділити більше коштів на виготовлення і заміну дорожніх знаків, але конкретна сума ще невідома. Вже дорожні знаки встановлюються як для водіїв, так і для пішоходів. Наскільки вони обізнані щодо знаків? Я думаю, вони достатньо обізнані, тільки просто про це забувають. І тоді до правил, які визначені в пункті 4, про які ви вже говорили. Давайте, якщо можна, коротенько ви поясніть, будь ласка, як має рухатися пішохід за межами населеного пункту?
За межами населеного пункту пішохід обов'язково, якщо ми говоримо це в денний час, якщо за денний час, звичайно, не тільки на зустріч транспортного засобу. Відповідно, не по його руху, а на зустріч. Чому? Тому що пішохід в такому разі бачить саме маневри транспортного засобу і може зреагувати дуже швидко, особливо зараз, враховуючи саме зимовий час. Якщо це стосується темної пори доби, тобто ніч, то він обов'язково це прописане також у правилах дорожнього руху, що пішохід має забезпечити свою безпеку, відповідно, надягти якусь світловідбиваючий одяг, жилетки чи якісь мати наліпки у вигляді флікерів, які відбивають світло. У яких випадках пішоходи можуть рухатися по краю проїжджої частини? І як саме? Якщо відсутні тротуари, так, відповідно, чи безпосередньо доріжки пішохідні, да, то тільки тоді, в тому випадку, пішоходи можуть рухатися узбіччями якомога правіше, не заважаючи при цьому руху транспортних засобів. На зустріч? Якщо в населеному пункті, то не на зустріч, а навпаки, за ходом. Якщо пішохід – людина з інвалідністю, або слабозряча, або слабослишаща, або на візочку, як в такому випадку вони мають поводитися? От саме цікаве, або супроводжують? Так, саме цікаве, що правила дорожнього руху, відповідно, сьогодні ми знаємо, що День інвалідів, до речі, так? Ми знаємо, що такі люди, коли вони рухатимуться навіть по тротуару, так, якщо це, наприклад, інвалід у візочку, так, чи навіть зараз актуально це, відповідно, сани вести, да, з маленькою дитинкою, вони, відповідно, заважають саме руху на тротуарах. Тоді в такому разі по правилам дорожнього руху прописано, що вони мають право вийти саме на проїжджу частину, але при цьому рухатися саме по руху транспортного засобу якомога правіше, відповідно, тільки в один ряд, не більше. А як має рухатися група людей? І може. А група людей, згідно правил дорожнього руху, має рухатися саме, колона має складатися не більше з 4 чоловік. І, відповідно, колона має, без різниці, яка має бути, ну, саме довжина цієї колони, не визначена у правилах дорожнього руху, але, відповідно, за 10-15 метрів, що спереду, що ззаду, має обов'язково бути супровідний із червоним прапорцем, що сигналізує саме про початок і закінчення колони. Це дорослих групи чи дітей також? Ні, це тільки дорослих. А щодо дітей? До речі, зазначу, з приводу дорослих, так? Вони можуть рухатися і вдень, і вночі. Але попередньо зазначаючи і отримуючи дозвіл від Національної поліції, з приводу діток. Дітки можуть, звичайно, так само рухатися колоною тільки в супроводі дорослого і тільки в денний час. Уночі їм заборонено. Як мають пішоходи проходити проїжджу частину? І як мають поводитися біля проїжджої частини? Наприклад, мами з маленькими дітьми. Ну, по-перше, всі пішоходи мають бути дуже уважними. Це раз. Банальне. Подивитися наліво, направо. Це дуже банальні факти. Пересвідчити, що транспортний засіб ваш зупинився, вас пропускає без навушників, без смартфона чи планшета, чи інших гаджетів в руках, переходити сповільненим темпом безпосередньо на іншу частину. Якщо це дітки, так, брати діток за руку і на рівні з собою, не попереду дитину вести, не ззаду, а на рівні з собою переводити. Якщо немає поруч пішохідної зони, немає пішохідного переходу, надземного, підземного, як людина може перейти і чи може взагалі перейти дорогу? Правилами дорожнього руху це визначено, що людина може перейти, якщо в разі такому три смуги, не більше, саме є по проїжджій частині, так? І якщо пішохід на свій розсуд і дивиться, що немає транспортного засобу, якщо з обох боків його немає, ну, якщо в зоні видимості, звичайно, немає пішохідного переходу регульованого чи нерегульованого, на свою безпеку, на власну відповідальність, після пересвідчення того, що транспортних засобів немає, він тільки прямо, саме перпендикулярно, відповідно до проїзної частини, може перейти проїзну частину дороги. І відповідальність несе він сам? Звичайно, тільки він. Якщо пішохід став причиною дорожньо-транспортної пригоди, про це ми вже говорили, що через пішоходів також стаються ДТП, як має діяти пішохід за правилами, за законом? Аналогічно, так само, як при дорожньо-транспортній пригоді, залишатися на місці. Якщо при свідомості, при тямі, то якщо водій постраждав, чи він сам, то надати першу домедичну допомогу собі, чи іншим учасникам дорожнього руху, чи це там велосипедист, водій, пасажир, без різниць, але обов'язково залишатися на місці дорожньо-транспортної пригоди і в разі чекати, що поліцейський обов'язково до нього підійде, йому нададуть, якщо йому потрібна перша домедична допомога, і візьмуть в нього пояснення відповідно по даному факту. В іншому випадку він несе відповідальність? Звичайно, це те саме стосується, що коли в нас транспортний засіб, відповідно, зникає з місця пригоди, те саме стосується пішоходів, звичайно. У нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір, говоріть, будь ласка. Добрий
вечір. Назвіться. Міста Чернігова. Значить, по вулиці Рокоссовського, 13, існує магазин на сходинках. І там машини заїжджають прямо за зупинку. Чуть ли не на пішоходів наїжджають. Хто за це несе відповідальність? Дякуємо за запитання, пані Аліна. Наскільки я зрозуміла, погано дуже було чути, що автомобіль саме наїжджає так до зупинки, так? Під'їжджає? Так. Там транспортного засобу. Зупиняється, наскільки, так, правильно, так, пані Юля, поправте мене. Відповідно, по правилам дорожнього руху, менше, ніж за 30 метрів не дозволено транспортному засобу здійснювати чи то зупинку, чи то стоянку. Відповідно, це інкримінується вже в розмірі штрафу, да, звичайно, 255 гривень, саме заборонене місце стоянки і зупинки саме до місць посадки-висадки громадян безпосередньо. Якщо ви стали дійсно свідком такої пригоди, будь ласка, фіксуйте даний транспортний засіб, його державний номер знак, і звертайтесь до поліції. Саме пишіть письмову заяву. Дякую. До речі, в школах Чернігова проходять певні акції за участю і поліцейських. Будь ласка, пані Ірина, розкажіть, що це за акції, як вони проходять? Ну, справа в тому, що тижні вивчення правил дорожнього руху в навчальних закладах міста і в дошкільних закладах, вони обов'язково відбуваються два рази на рік – весною і восени. Це і обов'язок кожного класного керівника один раз на місяць проводити бесіди з дітьми щодо правил дорожнього руху. Ну, наша школа тісно співпрацює з патрульною поліцією, ми обов'язково їх запрошуємо до себе в школу для того, щоб на практиці показати дітям і професію патрульного поліцейського, і щоб люди, які є працівниками, вони дітям пояснили, як, що і до чого. Зрозуміло, що на такому прикладі дітям краще запам'ятовується. В школах проводять і тренінги різноманітні, і вікторини, і конкурси малюнків, але ми, наприклад, в тому році розпочали. Да, у вас не лише поліція задіяна. Да, у нас трошки по-іншому ми робимо два останні роки і будемо продовжувати це робити, тому що це цікаво. У нас старші учні навчають менших. От, наприклад, учні 10-го Б-класу, засвоївши всі правила, вони беруть за руку учнів 1-го Б класу, ідуть на пішохідні переходи, які поблизу школи, і показують їм на практиці, як переходити вулицю. Учні 8-х класів беруть учнів 2-го класу, 4-го. Це те вже як спрацюють два класних керівники. І ось так на практиці те, що відбувається, я вважаю, що засвоєння правил дорожнього руху, коли старші товариші з твоєї школи, дорослі, навчають тебе, по-перше, вони з гордістю дуже відпрацьовують ці пішохідні переходи, наші першокласники і другокласники. Ну і, по-друге, це відповідальність старших дітей по відношенню до менших. А в скількох школах, пані Ліна, ви проводили таку акцію? Більше, ніж у 20, це якщо ми говоримо про тиждень безпеки дорожнього руху. Так, так. І тоді ми повернемося до штрафів. Все ж таки, коли ви штрафуєте, а коли ви попереджаєте пішоходів? Якщо ми безпосередньо, розкажу дуже, дуже, дуже просто, щоб, да, всі зрозуміли, ми підходимо до порушника, визначаємо його особу, тобто безпосередньо перевіряємо по поліцейським базам. Якщо ми бачимо, що особа ні разу не притягалась до відповідальності, саме по статті 127, то на наш розсуд ми можемо, ну, зазвичай виносити, чому попередження, так як перший раз, так, відповідно. Це ні до чого не зобов'язує. І ви фіксуєте це попередження? Ми зафіксуємо, звичайно, виноситься відповідна постанова, просто без суми штрафу прописом прописується попередження. Відповідно, якщо на наступний раз ми вже зупинимося з особою, так, ми вже побачимо в базі, що її вже попереджали. І відповідно, вже ми задамо запитання, ви ж вже притягались до адміністративної відповідальності, чому ви продовжуєте порушувати, чому ви не задумаєтесь. Відповідно, вже поліцейський накладає штраф 51 гривню. 51 гривня. А скільки, звичайно, водій платить штраф за порушення правил дорожнього руху? Відповідно, що саме, якщо він, наприклад, порушує? Якщо, наприклад, це мінімальний штраф для водія? Мінімальний штраф – це так само є пасок безпеки, саме 51 гривня, якщо він не пристебнутий, да? Це відповідно. Процедура стягування штрафу, у нас залишилося небагато часу, тому якщо можна, коротко, стисло. Процедура виписується, йому відповідно постанова, вручається дана копія постанови, і відповідно людина на протязі 15 днів має право оплатити дану постанову або її оскаржити в судовому порядку на протязі 10 днів. Якщо людина не оплачує, то відповідно там уже справа передається далі до Державної виконавчої служби. А 51 гривня – це за будь-яке порушення пішоходом? А це ми говоримо по частині першої даної статті, якщо по частині третій, якщо пішохід в п'яному вигляді, то з нього стягується сума від 51 до 136 гривень. Пані Ірина, скажіть, будь ласка, хто несе більшу, на вашу думку, відповідальність на дорозі – водій чи пішохід? Ну, мені здається, що все ж таки пішохід, тому що транспортний засіб
водію треба ще зупинити, він відповідає за себе, за того, хто поряд в транспортному засобі, за пішоходів, які навколо, а пішохід, який рухається, мені здається, він повинен бути відповідальним за себе, і зрозуміло, що йому простіше поступитися. А на практиці, якщо коротко, все ж таки, хто має поступитися? Я думаю, знаєте, це правильна відповідь – бути самосвідомим і самовічливим. Я думаю, нічого страшного. Да, водій має теж так само збавляти швидкість перед саме приїздом пішохідного переходу. Якщо водій буде збавляти швидкість, і пішохід, відповідно, не буде відволікатися на гаджети, на інші розмови з кимось, і переходити швидко пішохідний перехід, я думаю, всі будуть задоволені. Ця проблема низької самосвідомості пішоходів, я думаю, що теж вона повинна бути ще з дитинства, якщо батьки своїм власним прикладом. Все, що навчають вчителі в школі, всі засвоєні правила, це дуже добре і прекрасно. Але якщо немає прикладу сім'ї, немає прикладу батьків, як себе поводити на дорозі, то... Я, на жаль, час ефіру наш добіг кінця. Я дякую вам за участь. У нас залишилося ще питання, ми будемо розглядати їх в наступних ефірах. Тож слідкуйте за нашими ефірами. Я нагадаю, що тема дня виходить у будні о 19:20 з повтором наступного дня о 13:40 з урдоперекладом. Також нас можна чути на українському радіо. А наші ефіри ви можете дивитися в мережі Facebook та на каналі YouTube. В студії була Юлія Найда. На все добре.